В нас війна, ми не знаємо, що буде завтра. І якщо вам необхідне житло, то, звісно, його купуйте. В соціальних мережах чи на інформаційних сайтах нерухомість є трошечки завищена. Дуже багато зараз, я би сказала, все ж таки відбувається угод на купівлю вторинного житла. Ми допомагаємо сім'ям загиблих, ми допомагаємо не тільки в супроводі купівлі, навіть консультую по інших містах. Я більш реаліст і я би купувала, напевно, все ж таки те, що вже збудовано. Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми працюємо в форматі актуально, і це дійсно актуальна розмова, адже вона буде стосуватися ринку нерухомості. Отож, я впевнена, ви собі часто задаєте питання, чи можу я нині в період війни купити житло? Що робити, щоб орендувати квартиру правильно, і зрештою, яких помилок ми можемо допуститися в тій чи іншій ситуації? У цій студії експертка, яка знає про все це значно більше, адже, повірте, у цьому бізнесі вона працює не один рік, її звати Тетяна Кравець. Вона ріелторка, засновниця агентства нерухомості «Еверест». Мої вітання вам, пані Тетяно. Добрий день, дякую вам за запрошення. Ви знаєте, те, що турбує кожного, так? Що ж насправді на цьому ринку? Як ви його аналізуєте, як ви його оцінюєте? Чи варто сьогодні взагалі купувати житло тим, хто має за що його купити? Чи все ж таки варто трішки почекати? Ваша думка. Ви знаєте, дуже актуальне на сьогодні питання. Фактично, це вибір кожного. І тому це рішення має бути тої людини, якій потрібна нерухомість. Звісно, в нас війна, ми не знаємо, що буде завтра. І якщо вам необхідне житло, то, звісно, його купуйте. Якщо вам не потрібно завтра жити у новому житлі, то, звісно, ви маєте вибір купувати чи не купувати у зв'язку з тим, що йде війна. Як краще купувати? Чи це як інвестицію потрібно вкладати? Знову ж таки, це на ваш вибір. Станом на сьогодні ринок нерухомості офіційно показує про те, що не дивлячись на те, що війна, в нас нерухомість зросла, якщо брати цілком по Україні, то на 12-15%. Тому ви, якщо хотіли купити, то ви думайте. Я можу порадити лише тільки те, що треба до цього підходити фахово, орієнтуватися в ринку нерухомості, купити правильний об'єкт і не по завищеній ціні. А ось одразу далі будемо говорити і про об'єкти, і про ціни, тож не перемикайте, будьте з 12-м каналом. Знаєте, як то кажуть, середня температура по палаті. Яка ж середня температура ціни на ринку житла? Збільшилася вона чи зменшилася? Ви сказали, що ринок зріс, так? Тобто ми бачимо, значить, що є пропозиція. Але реально, яка там ціна? Як ви її оцінюєте, як експертка, яка знає цю температуру в якості цін? Звісно, є ціна завищена на ринку, а є ринкова, тобто та, за якою фактично люди купують нерухомість. Зазвичай, у нас, як правило, в соціальних мережах чи на інформаційних сайтах нерухомість є трошечки завищена. Фактично, коли відбувається продаж, вона трошки менша. Але, знову ж, це таке, не можна всю нерухомість взяти під один загал. Станом на сьогодні є в нас первинний ринок і вторинний ринок. Звісно, вони відрізняються в цінах. Якщо забудовники виставили ціну, вона незмінна, на неї чинники так не впливають. Те, що вона зараз, ціна на нерухомість зростає, практично є декілька факторів. Найосновніший станом на сьогодні – це росте собівартість нерухомості. І тому прогнозовано, що вона і буде далі рости. Але, знову ж таки, в нас сильний зовнішній чинник – це війна. Як буде рухатися далі ціна на нерухомість, це сказати дуже складно. Що стосується вторинного ринку нерухомості, це теж питання, яке завжди було актуальним, тому що тут виходять на ринок власники нерухомості, і відповідно є ціни, які відповідають ринку, є завищені, і в залежності від ціни створюється попит. Як правило, станом на сьогодні, те, що я бачу з продажів, це те, що нерухомості не є так дуже багато. Але попит, ви праві, звісно, є.
дуже багато зараз, я би сказала, все ж таки відбувається угод на купівлю вторинного житла. Люди хочуть жити вже і не відкладати це в довгий ящик. Якщо забудовники на етапі будівництва, то покупці більше від таких об'єктів відмовляються, тому що вони би хотіли вже жити. Оце я можу сказати з впевненістю, що вторинний ринок зараз продається більше, ніж первинний. Чи можемо, от навіть так, не кажу точно в деталях, назвати ціну квадратного метра плюс-мінус вторинного і ось все ж таки нового житла? Від чого він стартує? І одразу запитаю, чи варто вірити бікбордам, коли ми їдемо і там, от собі, знаєте, рахуємо калькулятором, а ось квадрат стільки, то і бікборд показав нам реальну вартість. Ну, як правило, там дійсно реальна вартість на рекламних носіях, але фактично за метри, які можуть бути не в попиті в населення. Тобто там він може бути той ціна за квадратні метри квартири, умовно, яка не є в попиті. Це можуть бути великі площі, на яких можуть трошки дешевше, або вони неправильної форми. Тобто тут треба чітко розбиратися. Якщо є реклама, відповідно зв'язуватися з забудовником чи людиною, яка видає цю інформацію, і відповідно уточняти ці моменти. Це все стосується обов'язково при купівлі житла, чи первинного, чи вторинного. Це якби рекомендація обов'язково перевіряти те, що ви бачите, те, що вам подають в соцмережах, в рекламах, на бігбордах, будь-де на інформаційних носіях, детально вивчати то питання. Якщо це забудовник, обов'язково перелік документів, щоб це було, щоб ви заплатили за нерухомість. Якщо це вторинне житло, теж рекомендую обов'язково перевіряти документи, обов'язково дивитися саму квартиру і то декілька разів. Ні в якому разі не давати там завдатки по інтернету, чи перераховувати на картки, чи вірити лише копіям, не бачачи власників особисто. Тобто документи власників фізичних, фізичних осіб, документи на квартиру. Обов'язково все перевіряти. Звісно, нотаріуси вам це поможуть або юристи. Якщо у вас немає фахівця в цій сфері, то звертайтеся, завжди буду рада допомогти. І не бійтеся, тому що зараз хороші ріелтори фактично працюють на те, на знання ринку. І коли, знаючи цей ринок, можна людині допомогти, тому що ціни бувають, ну, дуже різні. І щоб і не попасти з ціною, це раз, не купити там завищеною ціною об'єкт, щоб відповідно був об'єкт, відповідав всій заявленій пропозиції. Тому часто буває, що виставляють в рекламу квартиру там метражем 90 квадратів, фактично там 86 чи 85. Або, наприклад, говорять, що там дві кімнати, а фактично там кімната і перероблена кухня-студія. Ну, наприклад, є безліч моментів технічної документації. Тому дуже рекомендую, перевіряйте все детально, не бійтеся навіть іти до сусідів питати. Якщо ви купуєте житло самостійно, принаймні передзвоніть до фахових ріелторів, щоб вас проконсультували. Консультації завжди безкоштовні. Якщо ви не знаєте якесь питання, йдіть до юристів чи до нотаріусів, просто консультуйтесь. Обов'язково додивіться цей ефір до завершення. Ми з пані Тетяною будемо давати якісь на сам кінець поради, топ-помилок, на що потрібно звернути увагу, якщо ви будете купувати або орендувати житло. Ну а далі будемо говорити, що ж обрати, коли будинок тільки будується, чи тоді, коли він вже зданий, чи вторинне житло. Дивіться, от навіть в мене з вікон нині будується будинок. Дуже гарний, вікна ставилися фактично з поверху п'ятого, хоча ще не добудований дев'ятий, так? Так. І розповідають уже фактичні мешканці, що вони вже майже встигли скочити в останній вагон, купивши останню квартиру. Тобто ми бачимо, що дійсно те, що ви кажете, попит є. Але той, хто дійсно має якусь невеличку чи велику суму, що обрати? Те, що збудувалося зараз, те, що тільки починається, бо поруч будується будинок, так? Чи той, що вже давно зданий, вистоявся і в ньому живуть люди, куди можна запитати, а чи є у вас взагалі де місце для автомобіля, аби його поставити? Бо в мене була така ситуація, вселялися люди, купували квартиру і кажуть, а ви тут живете, ви маєте де машину припаркувати? Насправді я всю правду розказала,
Думаю, мабуть, ріелтор був нещасливий, натрапивши на такого сусіда. Але ваша порада? Звісно, в нас є в нашому місті зараз проблематика в тому, що ви кажете, з паркомістями. Якщо ми повернемося до питання, що краще порадити, то я би зупинялася на тому, що вам, власне, треба. Якщо у вас невелика сума коштів, і ви все ж таки хочете купити житло, щоб... не орендувати, тому що дуже багато людей мають якусь частинку на перший внесок, а далі вони орендують. І дуже боляче, коли ці гроші йдуть за оплату орендного житла, а не за своє. І часто люди це роблять. Так, звісно, якщо ви платоспроможні, ви розумієте, що ви за цей період часу, на який береться кредитування чи виплата від забудовника, ви зможете профінансувати це житло, і ви не боїтеся. Ви все ж таки, як я, вірите в нашу перемогу, і що це буде не так далеко. То, звісно, купуйте, вкладайте гроші, тому що фактично в нас в Полуцьку забудовники, які здаються, які закривають свої обіцяні пропозиції, і фактично, можливо, зараз на час війни з якимись відтермінуваннями, але все ж таки вони добудовують і здають житло в експлуатацію. Звісно, як і у всіх сферах, десь, можливо, здавалися пізніше, з затримкою, але вони здаються і люди отримують своє житло. Довгобудів немає, слава Богу. Так, Богу дякувати, на стан навіть зараз, коли йде війна, не всі забудовники, але будуються, і мене це тішить, тому що ми рухаємося вперед, ми не зупиняємося, і все-таки люди будуть отримувати своє житло. Що стосується погляду, що краще купити, вторинне чи первинне житло, звісно, є вибір кожного, тому що є відмінності. Вторинне житло, як правило, має централізоване опалення. Коли це вже первинне, там практично скрізь індивідуально. Це економить кошти по комунальних платежах. Знову ж таки, коли купуєте вторинне житло, і там перевагою є те, що ви можете заселитися вже. Так, ви вибираєте таку квартиру, яка вам лягає до душі, коли вас влаштовує ремонт в тій квартирі. І ви фактично можете заселитися за місяць-два або, наприклад, відтоді, коли ви купили. З'їхавши з оренди, правда? З'їхавши з оренди. Але це більша сума коштів, якщо ми говоримо про початкові внески. Якщо ми говоримо про інвестицію в нерухомість і з вкладенням коштів на перспективу. Наприклад, якщо забудовник починає будівництво, наприклад, завтра, і там ще немає фундаменту, і ви вкладаєте кошти. Як правило, вкладають певну суму і далі виплачують. Тут, станом на сьогодні, треба дуже це зважити. Ну, в мене є особисто своє бачення. Я більш реаліст, і я би купувала, напевно, все ж таки те, що вже збудовано. Якщо, наприклад, люди... з вірою, знову ж таки, і хочуть довготривалий процес, тобто в нас фактично на фундаменті зазвичай дешевші квадратні метри, по завершенню будівництва вони значно дорожчі. І оцей період будівництва нерухомість дорожчає, і відповідно людина, яка вкладає, інвестує в це, цю нерухомість, вона заробляє свої кошти. То чи варто це робити станом на сьогодні, вирішувати лише вам. Тому що тут порадників, ну, я би в такі порадники не вступала, тому що відповідальність за це маєте брати тільки ви на свої плечі. Якби не було війни, звісно, прорахунки – це економічна складова, яка прораховується, можна видавати, вам кожен фаховий ріелтор то видасть, за скільки часу, які кошти ви заробляєте, і без ризиків. Станом на сьогодні я би не взялася прогнозувати такі речі, тому що в нас війна. Все зважуємо, як то кажуть, підходимо до все розумно і з тверезою головою. Але ось далі буде про інші гроші і про інші можливості для купівлі житла. Ми всі знаємо, що така програма є «Оселя», за якою можна придбати квадратні метри. Є ще інші кошти, які, на жаль, приходять, коли родина втрачає свого захисника, свого батька, свого опікуна. Коли є такі програми, коли є такі гроші, що тут може бути? Які можуть бути ризики? Які можуть бути виклики для цієї родини? Якщо непроста тема, але мусимо розповісти. Якщо ми говоримо про фінансування членів родин загиблих військовослужбовців, там є декілька моментів,
І фактично ризиків для сімей цих я не бачу. Тобто держава їх фінансує. Я буду розказувати самими простими словами. Фактично держава фінансує, заходять гроші на рахунок цих осіб, які такою великою втратою це отримали, і їм є можливість підшукати для себе нерухомість. Для себе чи для своїх дітей. І коли вони приймають це рішення, вони починають шукати цю нерухомість. Найгірше в нас зараз те, що багато власників нерухомості трошки плутають фінансування таких родин з єоселею. Тому що це зовсім дві різних програми. Тут гроші фактично заходять відразу. Їх не треба чекати місяць чи якийсь там певний період. Фактично для власників нерухомості є момент, що вони згідно законодавства нашої держави, вони не можуть зняти в один день всю суму за їхню нерухомість. Фактично, гроші заходять власнику нерухомості після договору купівлі-продажу на рахунок, і власники тоді за певний період днів знімають цю кількість. І відповідно, вже тоді вони переводять в іноземну валюту, і вони дуже бояться, що курс долара зміниться, чи, можливо, не вистачить гривні, щоб купити ту суму в доларах, яку вони домовилися попередньо з покупцями. Ось тут є такий ризик. Але я би дуже просила всіх власників нерухомості, які продають, не бійтеся, будь ласочка, цих операцій завжди покупці, члени родин, чи по єоселі, вони розуміють ці ризики, і вони готові з вами домовлятися, вони готові компенсувати ці витрати, як правило. Просто сідаєте за стіл переговорів, це люди, яким ми, ну, я би говорила, зобов'язані допомогти. Входьте в їхнє положення, ви фінансово не втратите. Просто треба це все проговорити, домовитись, прописати, і фактично ви отримуєте свої кошти за нерухомість. Що стосується єоселі, там трошки інакша програма, там спочатку документи передаються, якщо коротко, передаються на банк, банк погоджує ці виплати, і тоді вже власники чекають. Там є певна процедура, коли відбувається договір купівлі-продажу, а тоді вже зараховуються кошти власнику нерухомості. Можливо, це відбудеться на протязі одного дня, в той же день, коли відбувається угода, але фактично банки проговорюють, що це може бути на протязі одного, двох, трьох робочих днів. Ну, з нашої практики, в нас фінансування, коли проводили ми такі угоди, відбувалося у всіх угодах в той же день. От по всіх угодах, які ми провели по єоселі, по кредитуванню, фінансування пройшло в той же день. І Богу дякувати, все було добре. І власників ми супроводжували до завершення терміну зняття готівки, коли вони купували собі ту валюту, проводилися розрахунки, оплати по чеках, по банках, тобто вони купували. Ми допомагали їм зекономити кошти навіть на цьому переведенні в іншу валюту. Тобто залишилися задоволені і покупці, купці і продавці. Тому це складніші системи фінансування, але вони є. І станом на сьогодні є дуже багато, на жаль, таких сімей, які купують нерухомість. Вони дбають про своїх дітей і роблять це заради них. Тому що родини загиблих все-таки заслуговують на те, щоб тато чи брат, чоловік, якщо вони загинули, то хоча б таким чином держава їм могла віддячити. Я одразу запитаю, чи, пані Тетяно, ви консультуєте таких людей? Тому що я розумію, наскільки люди розгублені в цій ситуації, і вони не знають правильних відповідей, правильно? На той чи інший нюанс з банками, купівлею валюти, чи ви допомагаєте ці маршрути складати? Звісно. Навіть прокомунікувати, заспокоїти, тому що це ж непросте рішення, непростий крок, і сума немала, і вистраждані гроші. Чи у вас були вже історії спілкування? Звісно.
Ми допомагаємо сім'ям загиблих, ми допомагаємо не тільки в супроводі купівлі, навіть консультую по інших містах. Хто мене знає по передачі «Ріелтор радить», я ввечері всіх консультую за донат на ЗСУ, але де є дружини, де є матері, в нас є фонд, з яким я вже тісніше спілкуюся щодо такої допомоги, правда? Взаємодопомоги. Так, мені просто дуже важко, я дуже вибачаюся, для мене це болюча тема, просто я всім, хто попав в таку ситуацію, безкоштовно, в будь-який час звертайтеся, я всіх проконсультую, допоможу, чим зможу, принаймні порадою скажу, як, з чим, з якими документами ви можете зіткнутися, якщо якісь виникають проблеми, теж дзвоніть, пишіть, консультую, без проблем і безкоштовно. Якщо я десь не відповім, пишіть, я обов'язково ввечері або вранці це перечитаю і відпишу чи віддзвоню. Шукаємо Тетяну Кравець у Фейсбуці, правильно, і пишемо свої запитання. Є інші історії, я впевнена, що ці глядачі нас чують, це ті, хто залишаються за кордоном, але мають свою нерухомість тут в Україні, вони хочуть мати якийсь хоча б невеличкий прибуток. Я впевнена, такі люди вам теж пишуть, як краще здати свою квартиру в оренду. Ось зараз зачіпимо тих, хто виїхав. І це теж війна, і це теж їхня історія. Як тут бути? От очі не бачать, кому здають. Писати вам, ваші, можливо, помічники зв'язуються, показують цю квартиру. Трішечки про цей аспект. Звісно, без вихідних ситуацій нас ніколи не буває. Якщо люди виїхали за кордон, вони мають в Україні нерухомість. І, звісно, я дуже багато знаю людей, які здавали безкоштовно нерухомість на перші періоди війни. Часи змінилися, і вони десь трошки, люди виселяються, і квартири пустують, і вони здають в оренду. Це можна робити цілком офіційно, законно, без застережень. Звісно, навіть коли власники на місці, виникають різні ситуації. Але можна зараз електронними підписами заключати договори. Зараз є дуже прекрасний метод спілкування, це онлайн. Можна робити онлайн-покази, огляди, підписувати договори. Тому власники, будучи за кордоном, наприклад, якщо вони не мають можливості, бо можуть бути на роботі та вдень, їм треба там за щось жити, відповідно, тут можна брати в управління їхню нерухомість і здавати її в оренду. Відповідно, вже якщо агентство нерухомості бере в роботу такий об'єкт, він вже дивиться за сплатою комунальних, за своєчасною, за подачею показників, за станом нерухомості. Є, коли заселяються люди, йдуть гарантійні платежі про збереження нерухомості, відповідальність, орендарі про це знають. І, звісно, в обов'язковому порядку власники нерухомості виходять на зв'язок з орендарями, і вони все ж таки з ними спілкуються. Я би радила обов'язково це робити, тому що ви бачите, хто у вас живе, крім того, що є, завжди треба брати документи і від орендаря, і від власника нерухомості. Рекомендація для орендарів, якщо ви заселяєтеся в квартиру, обов'язково перевірте документи на право власності цієї нерухомості і документи власника нерухомості. Що стосується власників нерухомості, станом на сьогодні до нас приїжджає дуже багато різних людей. Можливо, це десь буває інколи некоректно, але обов'язково ми питаємо, з яких причин людина сюди заїжджає в наше місто. Якщо є договори про роботу, ми обов'язково питаємо, де людина працює, паспорти, коди, ми перевіряємо цих людей, ми дивимося, кого заселяємо. Відповідно, копії документів завжди передаються власнику зі згоди орендаря. Тому що це важливо, якщо люди мають нормальні наміри для власного проживання, орендувати житло. Тому це нормальний процес двох осіб. Якщо потрібна теж консультація щодо такої здачі нерухомості, теж пишіть, дзвоніть. Якщо не видала всієї інформації, то проконсультую і надам всі відповіді на ваші запитання. Ви знаєте, а хто собі вирішив просто, знаєте, свої фотографії викласти в мережу і написати ось без агентства, здаю свою квартиру в оренду, закинути це повідомлення по групах у Viber. Що тут може бути, як то кажуть, таким червоним маячком? На що тут можна отримувати навіть негатив, можливо, від тих же самих, хто туди заїде? Як ви думаєте? Ви маєте на увазі для власника нерухомості, так, що може негативного бути? Ну, то, в принципі, це його вибір, його право.
І, звісно, люди є багато, які здають самостійно ці речі. Але, як практика показує, все рівно проходить певний період часу, і все ж таки власники звертаються до ріелторів, до агентств нерухомості, тому що вони знімають з себе цю проблематику. Тому що, якщо ви викидаєте оголошення, у вас перше, що відбувається, маса дзвінків. І переважна більшість від агентств нерухомості. Є люди, які хочуть заїхати в квартиру, їх теж маса. Але починаються вимоги, починається непорозуміння в той час, не в той час. Тобто, якщо власник здає сам нерухомість, перше, це маса дзвінків. Друге, йому треба зустрічатися особисто з кожною людиною, проговорювати це все, проговорювати всі моменти. Не завжди це може вияснити відразу. Скажімо, є різні орендарі, і по-різному люди заходять і не завжди кажуть правду. Так, звісно, і нам не завжди кажуть правду, але ми вже при досвіді постійного спілкування, ми вже людей трошки навіть по відповідях розрізняємо, хто говорить правду, хто ні, і людей вже трошки з погляду навіть видно. Стосовно документів обов'язково. Не завжди, знаєте, як буває часто, там ми такі, все добре, ми вам потім, чи давайте без договора. Інколи власники погоджуються, бо приходить молода сім'я, і документи десь залишилися, чи ще якимось чином, і вони їх селять без документів, без договорів. Як наслідок цього, потім люди виїжджають, не проплачують комунальні, або нищать квартиру, тому що пошкодували, не взяли гарантійного платежа, тому що молоді люди, ми все розуміли, і потім власники про це шкодують. І тоді вже, коли на власному досвіді є якісь негативні речі, вони вже звертаються, консультуються, як правильно і що робити, які, власне, мають бути договори, що там має бути прописано. Тому що навіть при заключенні договорів є теж маса нюансів, які треба прописати, проговорити і обов'язково прописати, щоб це підтвердило дві особи. І продавець, власник нерухомості, який здає в оренду, і сам орендар. Вони мають це домовитись і підписами затвердити. Тому менше ризиків тоді і для власника, і для орендаря. Тому не нехтуємо цими порадами і правилами, і мені здається, що ви тоді будете спокійніше спати, не так переживати за свою нерухомість, адже, повірте, це ж ваші гроші, які вкладені у ваші стіни. Я говорила вам про те, що ми на сам кінець будемо говорити про такі топи помилок і, можливо, таких порад. Давайте скажемо тим, хто сьогодні зібрався продавати квартиру, їм поради. Ось вони, виїжджають за кордон, в інше місто, обирають собі якусь іншу територію. Дай Боже, щоб все було добре туди, куди вони переїжджають. На що потрібно звертати увагу? Які топ-поради ми їм дамо? Як правило, продавці, не усі, звісно, я буду говорити в основному. Я не прошу, щоб всі рівнялися на мої поради, але фактично те, що я бачу з досвіду, що відбувається. Нерухомість, кожен власник, він її набув якимось чином. І зазвичай вони її купують, вкладають на її гроші, душу, і вона для них найрідніша. Тому є два чи три методи, як оцінюють власники нерухомість. Вони або дивляться на аналоги, так, те, що виставляється там в інформаційних носіях, або ми стільки вклали в квартиру, ми стільки хочемо. Тут залежить багато від того, як ви хочете, за який час продати нерухомість. І найголовніша порада – правильно визначити ціну. Якщо ви правильно визначите ціну, відповідно, буде попит. І відповідно, тоді ви зможете самостійно продати нерухомість тій людині, яку ви вважаєте за потрібну. Друге, для того, щоб презентабельно виглядала ваша квартира, все ж таки її підготувати до продажу. Відповідно, коли людина живе в квартирі, для неї все рідне, якщо ми говоримо про квартиру, для неї все рідне, так на погляд власника це має бути, і це ідеально. Коли людина приходить купувати квартиру, в неї можуть бути інші погляди на цю нерухомість. Тобто, друга порада, коли ви підготували квартиру, коли у вас проходять огляди нерухомості, дайте можливість відчути покупцям, що це може бути їхня квартира. Це спонукає покупців прийняти рішення.
Ну і третя порада – це обов'язково, коли ви доходите до етапу продажу, все ж таки домовляйтеся про завдатки, перепитуйте покупців, наскільки вони платоспроможні, терміни купівлі, чи все буде сприяти вашому договору купівлі-продажу, тому що бувають дуже різні ситуації навіть з покупцями. Ми привикли вважати, що проблематика може при продажі виникати з сторони власника, тому що не всі документи можуть бути підготовлені, можливо, не всі бути на місці присутні на угоді. Тобто є маса нюансів. Але для власників порада – це теж перевіряти покупця по можливості, його платоспроможність і на які терміни він пропонує повністю розрахуватися, купити вашу нерухомість, це теж дуже важливо. Тобто є маса нюансів, на які треба звертати увагу. Якщо так коротенько, то отакі поради для продавця. До речі, з цих порад витікають одразу і помилки, яких ми можемо допуститися. Одна із них – це те, що ми можемо не прибрати свою квартиру як слід, і не підготувати її як слід для того, щоб її продати. І тут був такий важливий момент – як скласти ціну? Ви сказали, що вона повинна бути об'єктивною і адекватною. Хто допомагає скласти ціну, якщо ми, наприклад, аналога своїй квартирі не знайшли і не знаємо, скільки вона коштує, а там їй 7 там, чи 8 років плюс-мінус? Ну, фактично, аналогія, як визначається ціна. Ми складаємо, як правило, 2-3 таблиці для порівняння і для визначення ціни. Якщо ми говоримо про квартирах, там трошки легше в порівнянні з визначеною ціною на будинки. Тому що в них площа може бути однакова, райони, поверхи, ремонти можуть відрізнятися. Але фактично є ціна, на яку зазвичай власники звертають увагу, це та, що, наприклад, в Олексі. Уявімо, двокімнатна квартира в Олексі коштує 50 тисяч. Фактично, ця квартира може бути продана за іншою ціною. Для визначення ціни я би рекомендувала все-таки звертатися до фахівців ринку нерухомості, тому що вони володіють інформацією щодо проданих об'єктів. І це суттєво можна визначити, це суттєво допомагає у визначенні ціни, тому що ми робимо таблицю по проданих об'єктах, таблицю по квартирах, там, по об'єктах, які виставлені в продажі, там ми аналізуємо, скільки об'єкт продається, чому він не продався. І тоді визначаємо по ціні, тому що об'єкт цей може продаватися там півроку, рік, а так як ми бачимо, що зараз в нас на протязі певного періоду ціна на нерухомість дуже зросла, то дуже запитання виникає, чому не продається об'єкт. Це перше. Друге, це коли, наприклад, є продавці, які виставляють квартири, от просто подивитися, чи хтось купить, чи не купить. І це інколи збиває з правильного бачення ціни людей, які не володіють такою інформацією. І це, ну, складно. І третій варіант – це коли, наприклад, є аналогічні об'єкти, але їх гарні фотографії в рекламних носіях, але коли ти ходиш по цих об'єктах, ти дивишся, ти розумієш різницю. Тому що не завжди фотографії, які представлені в соцмережах там, чи в рекламі, не відповідають факту. І тому, коли людина приходить і каже, в мене така сама квартира, як оцю, що я бачу в рекламі, то ріелтор, який був на одній і на другій квартирі, може зразу сказати відмінність таких речей, а це, як правило, виражається в ціні. Тому ринок нерухомості знають фахівці, і от фактично за такими критеріями можна приблизно визначати ціну. А далі вже входить в роботу методика продажів, і фактично тільки власник нерухомості приймає рішення, за яким методом продавати. І він має зрозуміти, вигідно йому це чи не вигідно. Якщо йому не потрібна допомога фахівця на ринку нерухомості, він може це робити сам, але йому треба буде дослідити визначення оцієї ціни на його нерухомість.
От ви знаєте, навіть наприкінці ви сказали про таку ситуацію, що навіть дехто перевіряє так свою квартиру, а купиться вона чи не купиться. Тобто, знаєте, подумати, буду я мати ці кошти чи не буду я мати. То мені здається, що найкраще це прийти, якщо у нас є, наприклад, намір, можливо, поміняти квартиру, так, порадитися, взяти свої документи технічної документації, правильно, витяг на право власності, так, показати свою планування своєї квартири, і ви б вже могли порадити, що може бути, яка плюс-мінус ціна, і що за ці кошти можна купити, ліпшого чи краще. Так, звісно, це дуже добре, і це було б, якщо людина вагається, то, повторюсь, консультації завжди безкоштовні. Це можна прийти, поговорити, плюс-мінус визначити ціну, але це треба підготуватися, тому що так не можна прийти і собі від ні звідки сказати ціну. Звісно, ми орієнтуємося, але я привикла визначати ціну по фактах, по цифрах, і щоб це було змістовно. Тому такі консультації можливі, і вони дадуть вам далі розуміння, рухатися з продажем і купівлею чи ні. Чи є вам, можливо, треба підзбирати якісь кошти, чи, можливо, інші райони. Тобто тут дуже багато складових, які би допомогли вам з визначенням, що робити з нерухомістю, якщо ви вагаєтесь продавати і купувати тут же. Ну, ми сьогодні намагалися, як то кажуть, дати вам поради разом із пані Тетяною. Що ж робити, якщо ми маємо кошти, і що робити, якщо ми вагаємося? Так. Я надіюся, що ви обов'язково продовжите цю тему в наших наступних ефірах. Я вам дякую за ці поради від імені усіх глядачів. І дякую за запрошення. Будь ласка. Нагадаємо, в нашому ефірі була Тетяна Кравець. Вона ріелторка та засновниця агентства нерухомості «Еверест». Говорили про непросту тему. Обов'язково перегляньте її на Ютубі, аби знати відповіді на всі запитання. Адже дійсно, можливо, ми хочемо продати і вагаємося, або насправді розглядаємо той чи інший варіант купівлі нерухомості. Подивіться цей ефір в нашому Ютуб-каналі, в Телеграм-каналі 12-го каналу. Ну, звісно, будьте з нами і традиційно бережіть себе і побачимось.